Пане Іване, Іван Крулько, знаєте, будь ласка. Я хочу сказати тут, я не хочу розділяти тут депутатів на різні фракції, що стосується питання ковіду. Тому що коли настала ця страшна біда в усьому світі і прийшла до України, то парламент не почав ділитися на фракції. Парламент проголосував усіма фракціями за те, щоб виділити кошти на ковідний фонд. І ми співав тому. І більше того, всі фракції підписали той проект закону, яким ці кошти виділялися. Хочу вам привести другий приклад. 20 жовтня Верховна Рада України прийняла проект постанову Верховної Ради з ініціативи Юлії Тимошенко, нашої фракції «Батьківщини», яку підписали всі інші фракції, і яка набрала більше 300 голосів. І якщо тоді ми дійсно, як правильно сказав Нестор Шуфрич, ми виділили кошти в бюджет, а далі уряд має, як виконавча гілка влади, реалізовувати свої функції, то в постанові Верховної Ради, яку я зараз тримаю, ми зробили роботу замість уряду. Тому що за ці півроку повинні були бути чіткі плани, що треба робити для того, щоб ефективно долати ковід. Люди були вдома, люди покинули роботу, бізнес втратив кошти. Абсолютно не було вжито жодних дієвих заходів для того, щоб готуватися до ковіду. А що треба робити? Якщо ми говоримо про 2021 рік, про тих 19 мільярдів, які виділили, цього буде мало. Чому? Тому що постанову Верховної Ради ми доручили уряду зробити кілька важливих речей, які потребують грошей. І на це парламент гроші готовий буде виділяти. Перше. Це проводити безкоштовні тести для людей день в день. Не по тижню чекати. Якщо людина хоче провести тест, має симптоми, цей має тест робитися. Друге питання. Це ліки. Ми вважаємо, що ліки треба надавати людям і тим, які лікуються в стаціонарі, і тим, які лікуються вдома. Просто забезпечити людей ліками, щоб вони могли ефективно проводити боротьбу з ковідом самостійно або в лікарні, якщо цього потребує відповідний діагноз. Третій момент – екстрені служби. Не потрібно хворій людині ходити сьогодні в лікарню, чекати там кілька годин прийому, заражати інших ковідом і себе наражати на небезпеку, їхати в громадському транспорті. Кошти мають бути на те, щоб екстрені медичні бригади, які мають відповідний одяг, які мають відповідний захід, щоб до людей приїжджали, робили всі необхідні тести і людям залишали там медикаменти для лікування людини вдома або транспортували людину до лікарні, якщо потрібно. Ці речі, які зініціювала наша команда «Батьківщини», є вкрай необхідно вводити негайно. Так от хочу сказати, 20 жовтня, я недарма назвав цю дату, сьогодні пройшло з 20 жовтня уже 18 днів. Що зроблено? Нічого. Нічого не зроблено. За 18 днів ноль. А вводити негайно це як? Що для цього потрібно? Конкретно, чиє рішення? Для цього потрібно на підставі постанови Верховної Ради конкретні рішення уряду. Тут не треба видумувати велосипед. Тут все написано, що робити практично по дням. Просто треба приймати рішення. Виділяти кошти, які сьогодні є в ковідному фонді, на закупівлю ліків і ліки ці віддавати людям. Закупляти тести і проплачувати тести і в приватних клініках, і в державних, щоб люди могли скрізь робити безкоштовні тести. І тоді, безумовно, ми зможемо сказати, що цю епідемію можна буде зупиняти. Їхні ці темпи можна буде зупиняти. І це те, що сьогодні чекають люди, реально чекають. Бо, вибачте мені, для пенсіонера зробити тест за 1300-1800 гривень один, а потім ще треба один робити, це дві пенсії для людини. Тому дякуємо. Це неможливо. Почули для пенсіонера вас, лікуватися абсолютно.